Вони віддали розбудові рідного міста та рідної держави десятки років свого життя, трудилися і трудяться на виробництві, в комунальній сфері, на освітянській ниві, стоять на чатах здоров'я кожного мешканця міста. Це ветерани війни і праці, яких на сьогодні в прилуках налічується тисячі, і всі вони заслуговують поваги і вдячності від громади та підтримки влади. 18 січня в міському будинку культури вже вкотре відбудуться започатковані міським головою Ольгою Попенко різдвяні зустрічі з ветеранами, як визнання їхнього внеску. У розвиток прилук як знак глибокої шани їхнім невтомним рукам. Традиційно на зустрічі найактивніші представники ветеранської спільноти міста отримують почесні грамоти виконавчого комітету міської ради та грошове заохочення. Списки до нагородження були одноголосно затверджені на позачерговому засіданні виконкому, що відбулося 13 січня. На цьогорічних різдвяних зустрічах відзнаки отримають понад шість десятків ветеранів праці з найбільшим стажем роботи представників усіх без виключення галузей життєдіяльності міста.